нечемливе відео, де 94-річна пані Євдокія сидить поруч зі своєю понівеченою оселою у Кам'янському, нещодавно облетіло соцмережі. Старенькі співчувала вся країна. Її будинок цинічно обстріляли окупанти. І як трахнуло, то там, що в кімнаті та. Як трахнуло там, що у кімнаті було, я не торкалася, а з віранди прийшли і мене ось так прямо витягли. Я знаю, що війна по голові не гладить, а бахкає, щоб щось розбивати. Це можна було очікувати. Пані Євдокія розповідає, ніколи не думала, що за своє життя застане війну аж двічі. Я ніколи не думала, щоб я такий вік прожила. Я ніколи не думала, що я такий вік проживу. У 30-му народилася, у 33-му – голодомор. Потім війна, потім сиротою залишилася. В 46-му мама померла, а у 50-му – тато. В будинку із пані Євдокією мешкають квартиранти. Вікторія разом зі своїм чоловіком – переселенці, родом з Краматорська. Коли почалася повномасштабна, виїхали. Прихисток їм надала родина старенькою. Тут живуть півроку і доглядають за жінкою. Вікторія згадує, того дня спокійний сон о 5:30 ранку перервали уламки ворожого залізяча, що впали буквально поруч із будинком. Винесла входну двір. Винесло вхідні двері, вікна також були розтрощені. У цій кімнаті була бабуся, вона якраз спала, а я була в цій кімнаті. Своїми силами якось змогли запечатати, ОСБ нам обшили. Вибухова хвиля була така потужна, що в оселі повибувало всі вікна, а двері взагалі вивернуло назовні. Ось це вхідна двір. Ось це вхідні двері, вона лежала просто поперек. Відповідно, вона пошкодила там трохи холодильник, нам ЖЕК поставив. Ось таким чином викрутка. Ось так ось ми закриваємо. Скло буквально засипало будинок всередині. Дивом ніхто не постраждав. Та наслідки гучного ранку прибирають і досі. Уже неділю вигрібаємо до сих пор стекла. Вже тиждень вигрібаємо до сих пір скло. Ну, перші півдня кімната була повністю у склі. Дерев'яні вікна були, відповідно, подвійні рами. Скла було дуже багато. Онука пані Євдокії розповідає, як тільки дізналась про влучання, всі поспішили до бабусі на допомогу. Бабушка лежала під 5 одіялами. Бабуся лежала під 5 ковдрами, бо в нас виходу не було. Тут всі бігали, вона навіть не розуміла, що взагалі трапилося. Поз'їжджалися онуки всі, родичі. Показує, на сусідньому даху після атаки залишився шматок від ворожого шахеду. Пощастило, що він не здетонував. А поряд із подвір'ям – вирва від уламків. Жінка радіє, що сам родинний будинок постраждав не сильно, бо з ним пов'язана купа теплих спогадів. Ізначально це був взагалі барак. Від початку він був побудований як барак. Це на час давалося моїм дідусю та бабусі. Але так, як це 50-х років, то вже присвоїли як квартиру. Тобто всі люди тут живуть. Це не тільки ми тут одні, це вся вулиця в нас. Я тут народилася, в мене все покоління тут народилося. І сестра, і брат, і мама тут народилася. Із будматеріалами, аби залатати вікна, допомогли волонтери. Софія вже подала заявку до міськради на відшкодування збитків. На обіцяну допомогу чекають і досі. Про збір коштів в мережі не оголошували. Втім, говорить, знайшлися шахраї. Через Фейсбук збирають кошти на мою бабусю. Тобто бабуся – сирота. Нікого в неї немає. 94 роки, з Нікополя. А вони – сусіди і збирають кошти. Тобто надсилайте нам гроші, а ми будемо бабусі допомагати. Поки бабусю Софія забрала до себе. Та Євдокія Іванівна вже мріє повернутися додому. Хоче, аби будинок швидше відновили. Щоб поремонтували, щоб я жила там. Щоб відремонтувати і щоб я там жила. Я там дітей народила, я там виростила. В нас грядочка, вирощуємо і смородину, і полуничку. Найголовніше – полуничка. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.